Влада докладатиме усіх зусиль, аби забезпечити дітям, які проживають у сільській місцевості, якісну освіту. Про це президент України Віктор Янукович сказав під час відкриття нової школи в селі Троїцьке Одеської області. Глава держави вкотре наголосив, що розвиток сфери освіти залишається одним із пріоритетів державної політики. Поспілкувавшись з одеською малечею, Віктор Янукович зустрівся із ветеранами краю та вручив ключі від автомобілів інвалідам Великої Вітчизняної. Більше про візит президента на Одещину у наступному сюжеті. Відразу ж по прибуттю літака глава держави ознайомився з ходом реконструкції міжнародного аеропорту Одеса. За обсягом пасажирських перевезень він посідає третє місце в Україні. Як повідомив главі держави директор Олексій Кочанов, перша черга реконструйованого аеропорту буде здана в експлуатацію у 2014 році. Віктор Янукович також ознайомився з генеральним планом реконструкції аеродрому. Після цього глава держави відбув до приміського Біляївського району, де за його участю в селі Троїцьке урочисто відкрили суперсучасну загальноосвітню школу. Заклад з'явився на карті учбових закладів завдяки програмі губернатора Одещини Едуарда Матвійчука «Народний бюджет». Ми повинні поступити справедливо по відношенню до дітей, які ростуть в сільській місцевості, створити для них всі умови, щоб вони мали можливість отримати якісне образування. Далі президент побував на відкритті дошкільного закладу в обласному центрі. Це перша установа в рамках програми «Місто щасливого дитинства». Вона розрахована до 2022 року, передбачає будівництво і відновлення дитячих садочків. Цього року в експлуатацію мають бути введені ще 4 таких заклади. Кількість дитячих садочків по всій країні і надалі буде зростати, пообіцяв Віктор Янукович. Тут вони і грамоті навчаться, і соціалізуються для подальшого життя у суспільстві. До дитячого садочка ходити корисно, говорить Віктор Янукович, вже не як президент, а як люблячий дідусь двох онуків, які теж відвідують садочки. Ми будемо йти по пути створення необхідного кількості дошкільних дитячих учреждень. Ми будемо їх будувати, реконструювати, будемо обладнувати необхідним обладнанням і учебним, і, звісно, медичним. У рамках робочої поїздки до Одеської області президент вручив ключі від автомобілів інвалідам Великої Вітчизняної війни, інвалідам-чорнобильцям та афганцям. Соціальна політика, підкреслив президент, передбачає особливу увагу до забезпечення гідних умов життя людей з особливими потребами. Це наш долг, наш синовий долг, і ми зробимо все, щоб і цю проблему вирішити, і з року в рік улучшати условия жизни наших ветеранов. Збереження стабільності в державі сьогодні є однією з найважливіших тем для України. На цьому Віктор Янукович наголосив під час наради з адміністративно-господарським активом області. Головні критерії стабільності, на думку президента, це розвиток внутрішнього ринку та створення сприятливих умов для роботи аграріїв. Тож і підприємцям, і сільгоспвиробникам глава держави пообіцяв всебічну підтримку з боку держави.